Експериментальний відділ Горківського автозаводу з 1950 по 1956 роки збудував 4 автомобілі «Побєда» зі спеціальними кузовами. Вони створювалися для автомобільних гонок, які проходили по Мінському шосе і мали протяжність майже 1500 кілометрів. Одна з цих машин, останній варіант їхній, це спортивна «Побєда» з бездверним відкритим кузовом, на якій в 1956 році гонщики заводської команди «Торпедо ГАЗ» Мосолов та Єфремичев завоювали друге місце на чемпіонаті СРСР. В той час максимальні швидкості досягали 170 км за годину. І, на жаль, цей автомобіль до нашого часу не зберігся. В 2015 році відновили такий автомобіль. Ці роботи зайняли близько 5 місяців. І ось зараз ми розглянемо модельку такої «Побєди Спорт», однієї з останніх версій. Ось така, ось вона так запакована. Тут є напис «М20 Побєда Спорт». Давайте коротенько журнальчик глянемо. Пише «Автолегенда СРСР», спеціальний випуск «Спорт», номер 1. «Побєда Спорт». А саме ось цю машину відтворили нову. Тут фото цієї машини та тих перших машин, які були створені. Тут коротко в журналі розказується історія спортивних машин, змагань. Про конструкторів цих розказано. Їхнє фото з їхніми ж машинами, як їх виготовляли і так далі. Кому цікаво, постарайтеся придбати цей випуск. Він мені сподобався, цікава машинка. Ось як створювали цю «Побєду». Фотографії. Ось така оця наша машинка, що буде. Ось вона тут також їде. Ось тут фотографії різні. І тут технічні характеристики. Вона мала 2 місця, максимальна швидкість 170 км за годину. Розхід палива 20 літрів на 100 кілометрів. Ось така цікава машинка. Давайте зараз її подивимося. Я розпакую її. Вийму з блістера. Ми маємо цю машинку. Давайте її подивимось ближче. Для порівняння я взяв «Побєду» з своєї колекції. Будемо дивитися. Так, фари окремі детальки, решітка радіатора і бампер окремі детальки. Підфарники вилиті з кузовом і профарбовані. Давайте подивимося. Решітка радіатора аналогічна, така сама. Решітка така сама.
Колеса. Профарбовані диски в червоний колір. Такі прості, то як були в справжніх спортивних машин. Без ковпаків. Номер 30. Збоку. Ззаду стопи також профарбовані, вони вилиті разом з кузовом. В цієї Побєди окремі детальки, а спортивної профарбовані. Ось тут ззаду номер 30. Імітація лючка горловини баку тут. Тут знак спортивного товариства торпедо. Ось така. Водночас вона простенька машинка, але дуже цікава. Тут на капоті також номер 30. Імітація завісів капота. Тут скло лобове. Ось таке. Скло лобове, приклепане воно до кузова. Досить цікавий салон тут. Сам салон всередині сірого кольору, а сидіння чорні. І тут захисний каркас спортивний, чорним кольором він, ось тут може будете бачити, профарбований. Так, панель приладів чорного кольору і профарбовані прилади срібним кольором видні. Кермо двохколірне. Біле з червоним. Такий колір спілої вишні. Стиглої вишні колір. Важіль передач чорного кольору. Ось. І там є навіть педальки. Три педальки є. Гальмо, газ і щеплення. Вони чорного кольору. Ось так вам, можливо, буде там їх видно вдалині. Ось, досить така цікава машинка. Давайте знизу глянемо. Знизу є напис до Агустіні. Масштаб 1 до 43 М20 Победа Спорт. Зроблено в Китаї. Давайте порівняємо з дном цієї Побєди звичайної. Бачите, в них днища різні. Цієї спортивної Побєди робили нове дно, нову форму. Зовсім інший міст. Газовивідна система інакша. Ось, дно зовсім інше. Ось. Така досить гарна машинка, цікава, оригінальна, мені сподобалось. Ось, давайте ми її розглянемо ближче.
Сьогодні у нас на огляді була моделька Победа Спорт від Автолегенд, спеціальний випуск Спорт номер 1. До зустрічі.